на основі узгодженого рішення і на президії, і після того, як обласна державна адміністрація внесла до нього зміни. І, ну, є необхідність читати? Тут два пункти. Немає? Ще раз, давайте схвалити перспективний план формування території громад Миколаївської області. Друге, доручити обласній державній адміністрації у разі виникнення розбіжностей із перспективним планом, схваленої обласною радою під час добровільного об'єднання територіальних громад, забезпечити вжиття заходів щодо дотримання закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Крапка. Хто за це рішення, прошу проголосувати. Хто за? Будь ласка, піднімайте, щоб лічильна комісія могла працювати. Підтримайте, будь ласка. Так. І президію вважати, і лічильну комісію, і секретаря теж. Достатньо чи ще? Рахуйте, будь ласка, подержіть. Підтримайте, будь ласка, мандат. Достатньо? Зараз, ні. Дочекайтесь. Ми все робимо правильно, будемо робити таким чином. Все? Лічили комісію? Так, ні, ну ви порахували. Хто проти? Будь ласка, рахуйте проти. Так. Так, хто отримав? Чотири, так? Все, будь ласка, лічильна комісія.